Аварійна дамба в Кіровограді під Михайлівським мостом потребує негайного ремонту. Комісія обстежила її і дійшла висновку, що споруда втратила герметичність і не може стримувати напір води. Дамба запрацювала майже 30 років тому. Головне її призначення – тримати рівень води в Інгулі на центральній частині міста. Спеціалісти продовжують досліджувати стан дамби, вони й визначать вартість робіт. Після того, як інститут вивчить проби ґрунтів і дасть попередні висновки, ми зможемо тоді вже казати про орієнтовні строки. Що стосується вартості робіт, то про неї варто казати після того, як інститут дасть своє заключення, і ми можемо зробити тоді вже спільно висновок, чи робити повну, чи часткову реконструкцію потрібно, чи може краще зробити нову перегороджувальну споруду.